5 вибухів пролунало у Харкові під ранок. Окупанти знову вдарили ракетами С-300 по цивільних. В центрі міста зруйновано один з корпусів вишу. Цього разу мішенню знову став Харківський політехнічний інститут. Поряд розташована автозаправна станція. Проснулися з-за того, що взриви і стекла летять. Виглянув в окно сюди з боку, смотрю, туман, пиль, нічого не видно. Вийшов посмотрети, що у мене з заправкою. Смотрю, у мене все ціло, там посривало тільки нас дверей, там механізми. В будівлі учбового закладу знаходилася жінка, яка працювала там охоронцем. Вона загинула. Чоловік, який чергував в окремому будиночку охорони на території вишу, не постраждав. Після вибуху він кинувся на руїни шукати жінку, але тіло загиблої знайшли вже рятувальники. Була дуже хорошим, світлим чоловіком. У неї сім'я, у неї мама, по-моєму, або сестра, або тетя паралізована. Не знаю, хто із них, але на ній держалась, грубо говоря, вся сім'я. Дочка у неї в Германії, не знаю, дочки сообщили, приїде, не приїде, це таке діло, як зможе. Ми, звісно, будемо допомагати. У Немишлянському районі обстріляли житловий квартал. Снаряди влучили між п'ятиповерхівкою та шиномонтажем. У будинку вибито вікна, пошкоджено припарковані автівки. Ще 2 ракети прилетіли на підприємство в Основ'янському районі. Зафіксовано повне руйнування 2 цехів. 2 – це Немишлянський район, частний сектор. На щастя, ніхто з мирних мешканців не постраждав. Однак є часткове руйнування будинків. Окрім того, 2 влучання в Основ'янському районі в промзону. Знову ж таки, потерпілих немає, на щастя, однак є часткові руйнування приміщень. На місці вже відпрацювали спеціалісти вибухово-технічної служби Національної поліції. Крім того, вже відпрацювала слідча оперативна група. Нам добуті осколки снаряду, який прилетів, це ракетно-зенітний комплекс С-300, такий, як останній час випускали росіяни по нам впродовж останніх 1,5-2 місяці. Сьогодні завершено пошуково-рятувальні роботи у гуртожитку у Слобідському районі, зруйнованому окупантами напередодні. За даними Державної служби, з надзвичайних ситуацій з-під завалів було вилучено тіла 6 загиблих осіб. З них одна дитина, 13-річний хлопчик. Збільшилася і кількість загиблих у гуртожитку у Салтівському районі, який спалахнув після влучання ворожої ракети ввечері 17 серпня. Там загинули 16 цивільних, 22 людини отримали травми.